Озброївшись дитячими візочками, біговалими та найменшими львів'янами, молоді матусі вирушили випробовувати на зручність вже зроблену ділянку Личаківської. Пішли. Космась, косма руку. Анастасія ходить цією вулицею постійно, адже живе поблизу, гуляє неподалік з донечкою та відводить сина в садок також цією дорогою, тож про її недоліки знає. Перше, що після ремонту обурило молодомати, це збудований пандус біля вулиці Богдана Котика. А давайте будемо зараз разом маневрувати. Ось виїжджаємо. І ми зараз з візочком будемо їхати в притул до трамвайної колії. Це небезпечно. Тут є спуск, трамваї в нас ламаються у Львові, і нам є страшно. А за пандусом – нове випробування для мам з візочками. Про пішохода тут не подбали. Прошу гляньте, яка тут є ширина. Можливо, метрів два є, можливо, і немає. Де є гарантія, що машина, яка буде повертати, у нас не переїде? Я не знаю. А ось матуся Тетяна жартує. Якщо і це вдалося подолати без проблем, то далі. Львівавтодор підготував для пішоходів ще один квест, аби не розслаблялись. Приготувались, адже попереду різкий підйом. А їм що тут? З візочками ходити? У нас все роблять для людей. Я думаю, можна замість спортзалу тут пару раз на день прокататися. Підйом з 10-кілограмовим візочком та дитиною подолали і... Аби зрозуміти, що відчувають молоді матусі, беру до рук візочок і я. Для експерименту довіряють мені і маленьку Емілію. Вона, як наймолодший критик, пильно за всім спостерігає. Давай. Оп. І хоч я ще не мама, і мені не доводиться щодня їздити з дитячим візочком, хто може сказати, кілька хвилин їзди по Личаківській, в мене вже почали боліти руки. Емілія ось знову нервується, адже тут весь час доводиться трястися. Проте ось критичних проблем директор Львівавтодору не бачить. Ні різкого спуску, ні гігантського стрівця безпеки, ні відсутність кишень для громадського транспорту, чи недостатню кількість дощоприймачів. Бо більше каже, вони вже зустрічалися з мешканцями і на деякі компроміси готові піти, якщо проєктант погодить. Зміни по проєкту – це приймає на себе проєктант. Тобто, відповідно, ми звернулися і очікуємо від нього відповіді щодо цих зауважень, які виникали в мешканців. Проте чекати на реалізацію обіцянок матусі не готові. Тож вже вчергове завтра із списком недоліків ремонту планують піти на комісію з безпеки дорожнього руху. Ми нічого не знаємо, тому що ми бачимо всі речі вже після того, як вони є реалізовані. Тому що проєкту нам вже півроку не показують. Проте мешканці переживають, адже реконструкція Личаківської перебуває на стадії завершення. Якщо до них не дослухаються і цього разу, їм і далі доведеться пожинати плоди погано реалізованих проектних рішень. Додам, на капітальний ремонт Личаківську закрили ще 25 березня 2017-го і витратили на неї 6 мільйонів євро. Вікторія Хома, Олег Галів, Віктор Семратович. Правда наживо. Телеканал НТА.